380 БВМ. З болота витягнули. З болота копали там з місцями цілий день. От. От копали, виїхали та й все. Їхали, блядь, руські, сука, і застряли, блядь, на полі напаханому, блядь. Так, да, видно, що олені з Сибірі ніколи не бачили поля оброблені. І... А що, воно реально загрузає в полях танк? Так, та ви що, таку погоду... Ні, ну як він їде один, то ні, а як їх їде 10, то, блядь, вони колію копають півметра глибиною і сідають на пузо. Там на тому полі стояло два танка, три САУ, Буратіно... Моталиги, дві штуки. Дві моталиги, два бензовоза. А далі ще ми їздили, бо ми вибирали, так сказати, техніку. То там оце, ще стояли. Ну, наші вже партизани їх побили, прицели там все, щоб, ну, вони рухомили їх, щоб русські не забрали. Піхота чи хто? Так, да, але, да. Скажімо так. Мобілізовані. Ага. А ви служили якоюсь танкових військах? Ні. А звідки знаєте, як заводити танк? А в нас в 16-му році теж був. Google помощь. Ми теж вкрали русского танка в 16-му році. Це вже не перший танк, який ми крадемо, да. Поэтому у нас вже є досвід. Ну і в принципі, ми всі там в піхоті, що я механік-водитель, там той наводчик, той пулеметчик. На БМП ви, так? Так, ну і Т-72 в нас було. Семен, давай, залазь і будемо перевіряти. Угу. Четвертый режим и запускаем.